Якщо ми виходимо з точки зору міжнародного права, то ситуації у нас і азербайджанців дуже-дуже схожі. І, як на мене, тут казали, що Зеленський не відреагував. Він у нас набагато що не реагує, але, як би там не було, є заява міністра закордонних справ з цього приводу. Ми підтримуємо Азербайджан і її територіальну цілісність. Тут питання в тому, що дуже цікаво, що росіяни не дуже та сильно поспішають підтримувати вірмен в цьому конфлікті. І, як на мене, це якраз говорить про те, що першу скрипку тут грають не росіяни в цій історії, а все ж таки Туреччина та Азербайджан. І як би там не було, от це поєднання, що у них цей мінський формат ОБСЄ у нас, але їх досвід показує, що в кінцевому випадку територію можна звільнити військовим шляхом, ну або, відповідно, не звільняти. От, власне, так я це бачу. Добре, якщо переносити це все до України, дивіться, чи може бути це прикладом того, що, ну, умовно кажучи, у Азербайджана є серйозний військовий союзник. І начебто Росія мала би підтримувати Вірменію, але враховуючи усі ці моменти, відвертої, відкритої підтримки немає. Чи можлива така ситуація в Україні, коли в нас буде достатня підтримка і ми почнемо відвоювати окуповані території таким чином, щоб росіяни вже не пхалися, або принаймні поводилися так, як вони зараз поводяться по відношенню до Вірменії? Можна такі паралелі проводити? Ну, я не зовсім з цим згоден, тому що, як би там не було, опонентом чи ворогом Азербайджана є не Вірменія. Це країна з значно меншим військовим потенціалом, а ми, у нас же немає якихось проміжних ланок. В даному випадку на Донбасі... Ось пряме протистояння. Так, звичайно, ми спираємося в російські стволи, вибачте, в російські гармати, в російські танки. І я не думаю, що в найближчому можливому майбутньому буде ситуація, що військовий потенціал України стане більше, ніж у росіян. Але я просто це веду до того, що всі ці розмови в Мінську, скільки вони вже, 6 років тривають, ще пройде багато часу і нічого не зрушиться. Адже вони, росіяни, через свої обставини зараз наступати далі не готові. Принаймні зараз. Це не значить, що завтра буде по-іншому. Ми, відповідно, так само не маємо, як на мене, якщо відверто казати, не сил, не бажання. Особливо зараз застосовувати збройні сили. Знову ж таки, тому що це безперспективно з таким сильним ворогом. Ну і переходячи до мінського процесу, останнє запитання до вас, пане Роман. У нас багато в Україні говорить про це відсторонення Фокіна, який нарешті договорився, так би мовити, так? І ми багато і часто говоримо, що мінський процес є безсенсовним. Як ви гадаєте, він далі буде тривати, чи все-таки нам вдасться якось з нього вийти, тому що ні про що домовитися не можемо, а люди, які є в тристоронних контактних групах, ну, навіть же на думку керівництва, теперішнього керівництва України, не зовсім є компетентними. Ну, тут питання в тому, що в мінському форматі нічого не вирішується. Все вирішується, всі ці справи на рівні президентів і, ну, мабуть, де можна говорити про якісь рішення, це нормандський формат. Тому, це, по суті, це такий ритуал. І от всі кажуть, що там сварять Фокіна, що він договорився, але насправді він же свої думки і позиції ніколи не приховував. Є багато заяв, де вже в 15-16 році, коли росіяни вбивали наших солдат, то він, розмірковуючи про Крим, чогось прийшов до висновку, що, ну, да, там же були би солдати НАТО, ну, якась, як на мене, маячня. І якщо людина виходить з того, що треба поняти і простити Росію, і призначають на таку посаду в трьохсторонню контактну групу, питання в тому, що так, трьохстороння контактна група нічого не вирішує, але такі, ну, вибачте за прямоту, дебільні заяви, які були зроблені, вони руйнують єдність українського суспільства. І, ну, послухайте, якщо на перемовинах представляє Україну людина, яка каже, що росіян в Донбасі немає,
то що думати українському військовому, який сидить в окопі в цей час? Він що, може у нього виникнути питання, а може мені краще поїхати додому, раз такі представники, призначені президентом, представляють нашу, мою державу, навіть на такому форматі, де фактично, що церемоніал наразі.